Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У селі Біла Тернопільського району провели навчання для підрозділів територіальної оборони області. 10 команд області змагаються у турнірі з міні-футболу, присвяченому пам'яті загиблого співробітника Служби безпеки України Руслана Муляра. Сьогодні завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У цей день митниця Тернопільської області працюватиме до півночі. Водії, які до цього часу подали необхідні документи і оплатили послуги митниці, зможуть розмитнити автівку із 50% знижкою на акциз. На 16 годину в Тернополі з початку дня документи на розмитнення подали 67 власників автомобілів з іноземною реєстрацією. З них 47 автівок на євро-номерах. Богдан Боденчук розповість більше. Тернополян Сергій Чернець придбав автомобіль Ford Focus в Німеччині за 500 євро. Його автомобіль зараз знаходиться у зоні митного контролю. 2006 року 1,6 дизель. За розмитнення заплатив майже 1800 доларів. Неправильно ділити людей, ті, що до приїхали, після цього. Потрібно було поставити одну єдину ставку. І це, що вони роблять митну вартість, яку закладають, ще щось. Є всі документи, які підтверджують законність придбання автомобіля, є сума, яка вказана. Чому вони збільшують її? Тернополян Арман Газулян придбав автомобіль «Шкода Супер Б» у Литві. Його ціна за кордоном – 2500 євро. 2007 року дизель 2,0. За розмитнення заплатив 58 тисяч гривень. З 18 по 21 лютого на тернопільській митниці оформили 928 автівок. Повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення тернопільської митниці Тарас Гутик. Ажіотажу немає в останній день, хоч всі чекали. Митниця працює в штатному режимі. З 23 числа продовжується далі розмитнення даних транспортних засобів, але вже сплата податку буде здійснюватися, акцизного податку буде здійснюватися в повному обсязі. Другий перехідний період буде діяти до 24 травня 2019 року. Після закінчення цього перехідного періоду буде вступати в силу посилення відповідальності за порушення митних правил щодо експлуатації транспортних засобів, які були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Ну, щоб так, максимальний штраф при перевищенні строків більше, ніж на 30 календарних днів, передбачає накладання штрафу у сумі 170 тисяч гривень або конфіскація даного транспортного засобу. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна, звідки возиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, треба сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість – 20% від суми, яка включає здекларовану вартість авто, плюс мито, плюс акциз. Візне мито – 5-10% від вартості і збір до пенсійного фонду – 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується і від вартості авто, яка повинна бути в знав договір купівлі-продажу. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, новини. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. Засідання у справі вбивства таксистки Євгенії Курдупель перенесли на 5 березня. Сьогодні на суд не з'явився захисник одного з обвинувачених – Петра Лукача. Він подав заяву, у якій пояснив причину своєї відсутності та просив відкласти розгляд справи. Деталіше про це у сюжеті Любові Гадомської. Слухання справи про вбивство Євгенії Курдупель через неявку Станіслава Бориса, захисника підозрюваного Петра Лукача, переносять уже вдруге. Сьогодні він передав суду письмову заяву. Адвокат просив відкласти засідання через те, що і він, і його підзахисний несвоєчасно отримали заперечення прокурора на клопотання про визнання доказів недопустимими. Примірник згаданих заперечення отримав 21.02.2019 року 18:08 на свою електронну адресу. Підзахисний Лукач станом на 22.02.2019 року не отримав цього документа, хоча саме Віктор Щербук повинен бути ознайомлений з його змістом. Таке зволікання надсилання примірника заперечень по року мені не зрозуміло, адже з минулого 8 серпня було вплинув практично місяць. 5 лютого.
прокурор Марина Чудопалова заявила клопотання про притягнення адвоката Станіслава Бориса до відповідальності. Причини неявки адвоката є неповажними, тому що це не перешкоджало явці у судовому засіданні, описані ним причини. Тому прошу вирішити питання про притягнення його до відповідальності і відкласти судове засідання. Все викладене у клопотанні нічим не підтверджується саме нормами Кримінально-процесуального кодексу. В зв'язку з тим, що нами слухається, розглядається особливо важкий злочин, звичайно, без присутності захисника суд не може продовжити розгляд. Адвокат власника таксі, на якому працювала загибла Євгенія Курдупель, каже, захисник Петра Лукача навмисно затягує судовий процес. Адвокат, на мою думку, свідомо в даний час зібрав процес, оскільки минулого разу дата з адвокатом була узгоджена. Йому відомо про серйозність цього процесу, тому я прошу суд зреагувати на дану поведінку. Адвокат обвинуваченого Олександра Дегтяра поведінку свого колеги не коментує. Судового розгляду наведення Борисом я оцінювати не буду. В зв'язку з його відсутністю в судовому засіданні і близькою участю, я вважаю, що слухання справи слід відкласти. В зв'язку із, в першу чергу, відсутністю захисника Бориса, що відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України унеможливлює подальший судовий розгляд кримінального провадження, оскільки участь захисника, в тому числі щодо Лукача, є обов'язковою, відкласти проведення судового засідання до 5 березня. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Вбивство таксистки Євгенії Курдупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування у липні 2016 року справу передали до суду. За словами адвоката матері загиблої Інни Радібової, обвинуваченим загрожує позбавлення волі до 15 років. Попереднє судове засідання, призначене на 5 лютого, не відбулося, бо на суд не прийшла адвокат матері вбитої Євгенії Курдупель Інна Радібова. Сьогодні, 22 лютого, помер учасник АТО Олександр Цюх із Лановеччини. Про смерть хлопця нам телефоном повідомив брат Олександра Роман Цюх. Сестра мені подзвонила сьогодні зранку. Я так зрозумів, що він пішов чи миватися, чи в туалет. Ну і закрився, і хлопці почули, що з ним живуть на квартирі, почули, що він вже харчить. Почали працювати двері, поки там двері відкрили, то він же не біг. То викликали скоро, то скоро сказали, що воді тромб. Може, від тієї гематоми, що то була, побили її. Він за мене молодший на 6 років. Ну та я і ще середній брат тоді. Ми ним опікувалися. З нас трьох братів він один служив. Після срочної служби пішов на контракт. Після контракту, коли почалася війна, захотів йти добровольцем. Сказали, що танкістів не треба. В лютому 15-го мене призвали по мобілізації. А через буквально через два тижні, на початку березня, він пішов теж по мобілізації. Він воював 28-й в Одеській бригаді, я в 14-му. Прийшли теж майже дочасно додому. По характеру, якщо то, хто там знає психологію, то його можна сказати, що він холерик. Але компаніст, коли треба, послухає, не відмовить ні разу. Нагадаю, Олександра Цюха, учасника бойових дій з Лановеччини, побили в ніч на 28 червня 2017 року біля зупинки у селі Якимівці. Того вечора 32-річний Олександр зі своєю дівчиною та її подругою стояв на зупинці громадського транспорту. До них на автівці під'їхали декілька чоловіків, які почали чіплятися до дівчат. Коли Олександр зробив зауваження, його побили. Хлопець потрапив до реанімаційного відділення Лановецької лікарні з діагнозом відкрита черепно-мозкова травма, забій склепіння головного мозку, підуральною та субдуральними гематомами справа, перелом склепіння та основи черепа справа. Коли буде похорон хлопця, наразі невідомо. Зараз тіло направили на судову медичну експертизу, повідомив брат Олександра Роман Цюх. У Чорткові на подвір'ї собору Петра і Павла зустріли тіло загиблого на сході України бійця Василя Богонусюка, жителя села Васильків Чортківського району. Про це нам повідомив керівник прес-служби Чортківської міської ради Тарас Заєць. За його словами, похорон бійця відбудеться у його рідному селі завтра о 12-й годині. Також з 21 до 23 лютого у Чортківському районі оголосили дні жалоби. Василь загинув від кулі снайпера 20 лютого близько 17-ї години у зоні проведення операції об'єднаних сил. Він був старшим солдатом Збройних сил України, військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Про обставини смерті вчора на щоденному брифінгу повідомив представник прес-служби об'єднаних сил Олексій Жуганов.
Старший солдат Василь Богоносюк знаходився на спостережному посту зводного опорного пункту однієї з бригад складу об'єднаних сил та виконував бойове завдання. Помітивши рух з боку ворога, він завчасно попередив бойових побратимів та відкрив вогонь. Ворога було зупинено. Він відступив. Під час зміни Василем позиції підступна снайперська куля поранила нашого захисника. Йому відразу була надана невідкладна медична допомога та евакуйовано до центральної районної лікарні міста Курахове. Лікарсько-сестринська бригада 66-го військово-медичного госпіталю до останнього боролася за життя воїна, двічі запускала після зупинки серце, але поранення виявилося несумісними з життям. За мужність та пильність старшого солдата Богоносюка Василя Богдановича подано до нагородження посмертно. У селі Біла Тернопільського району члени підрозділів територіальної оборони сьогодні удосконалювали тактичну, тактико-спеціальну та військову медичну підготовку, стріляли зі штатної стрілецької зброї. Під час проведення єдиного стрілецького дня на збір приїхали понад 100 учасників з Тернопільського, Гусятинського, Підволочиського, Збаразького і Теребовлянського районів. Більше в матеріалі Тараса Бурака. Інструктор територіальної оборони Юрій Грицина навчає підрозділи розвідці маскуванню на спостережному пункті. Вчимо, щоб ті хлопці, які будуть задіяні, які тут проходять навчання, щоб за першу годину вони, по крайній мірі, якщо попадуть, не дай Бог, на передову, щоб вони вижили, щоб вони мали поняття, як тримати автомат, що робити, коли взривається граната і прочі, і прочі. Інструктор по бойовій і тактичній підготовці Юрій навчає учасників тероборони, як захищати приміщення. Ми відпрацьовуємо підхід до приміщення, зачистку приміщення, готуємо бійців територіальної оборони до оборони, скажімо так, свого краю, щоб вони мали якісь елементарні навички, в разі загрози вони могли виконати свою бойову задачу. Тернополянин Валентин Стадницький півтора роки служив у зоні проведення антитерористичної операції. Там отримав поранення. На навчаннях підрозділів територіальної оборони вперше. На даний момент зберігається загроза нападу тих країни-агресора. Я вважаю за потрібне, що навіть перебуваючи вдома, вже після війни треба бути готовим захищати свою батьківщину. Ну, в разі нападу, якби я, наприклад, не пішов на контракт в резерв, то що мені по лісах ховатися, самому з ворогом боротися. Іван Буката з Теребовлів вдруге на навчаннях тероборони. Потрібно бути готовим до війни, тому що вона не закінчилася. Та то не враження, то просто, можна сказати, потреба. Викликає військові зобов'язання, які приписані до організаційного ядра частини, ті, які у разі потреби забезпечать розгортання частини. Заняття відбувається на п'яти навчальних місцях. Перше навчальне місце – це виконання умов вправи із автомата АК-74 і для офіцерів із ПМ. Друге навчальне місце – це спеціальна підготовка за штурм, зачищення будівлі. Третє навчальне місце – тактична підготовка, організація засідки, патрулювання об'єкта. Четверте навчальне місце – це робота на мобільному блокпості. І п'яте навчальне місце – військово-медична підготовка. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Збори територіальної оборони проводять щомісяця з листопада 2016 року, повідомив Олег Дідіченко. 10 команд області змагалися у турнірі з міні-футболу, присвяченому пам'яті загиблого співробітника Служби безпеки України полковника Руслана Муллера. Це військові, поліцейські, надзвичайники, працівники фіскальної служби, прокуратури та служби безпеки, учні Тернопільської школи номер 20 і команда «Агропродсервіс» ветерани. Турнір відбувся у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі, що на вулиці Братів Бойчуків. Далі у сюжеті Анжели Шови. Пам'ять загиблого полковника Руслана Муллера, його рідні, друзі, колеги вшанували хвилиною мовчання. Ми в цьому залі не перший раз. Тут часто проходили змагання, в яких приймав участь мій чоловік з своїми друзями. Це було захоплення його з школи, це було така, можливо,
знаєте, місце відпочинку. Першими зіграли команди головного управління Національної поліції в області та 44-та артбригада. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь Нацполіції. Була перша гра, команди ще не розігнуті, не розігріті. Ну і гравці між собою довго не зустрічались, трошки було нерозноліччя, розбіжності в команді грі. А так перемогли, це саме головне. Перша гра не зіграні. Вчора тільки раз пішли побігати в залі футболу і все. Якби більше пограли, наприкінці ми вже почули гру. Другими на поле вийшли команди головного управління Державної фіскальної служби в області та агропродсервіс «Ветеран», у якій колись грав загиблий полковник Руслан Муляр. У цьому футбольному матчі лідирувала команда агропродсервіс «Ветеран», яка обіграла суперника з рахунком 2-1. Дуже важкий поєдинок. В другій команді теж хлопці грають, я знаю, напівпрофесійний футбол. Дуже важко нам, хоча в нас досвіду більше, але вони молодості нашої, у своїй молодості хотіли, але трошки нам стало терпіння до кінця грати і вирвати перемогу на останні хвилини. Гра була в нас рівна з агропродсервісом, кому за 40. Гра йшла рівним, але майже на останній хвилині пропустили від свого гравця. Хоча могли в першому таймі забити принаймні 2 голи. Для участі у турнірі команди поділили на 2 групи А і Б, розповів головний суддя змагань Олег Когут. Матчі будуть зіграні по колу, а потім будуть 2 стикові зустрічі між командами. І у фінальній зустрічі зійдуться 2 найсильніші команди. Організатор футбольного турніру – Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Руслан був футболістом з дитинства, він дуже любив футбол. У нього було 3 пристрасті – це служба, сім'я і футбол. Тому футбольний турнір. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. У змаганнях перемогла команда «Агропродсервіс», «Ветерани», на 2-му місці – гравці команди патрульної поліції, на 3-му – працівники Управління Служби безпеки України в області. Турнір пам'яті у Тернополі проводять вперше. Надалі планують зробити його щорічним, каже начальник Управління Служби безпеки України у Тернопільській області Віталій Найда. Руслан Муляр народився 24 січня 1975 року в Тернополі. Військову службу в органах Служби безпеки України розпочав у березні 2001 року. З листопада 2014 року Руслан Муляр перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Військове звання полковника отримав у травні 2018 року. Загинув 26 травня 2018-го. За доблесть і самовідданість, виявлені під час виконання службового обов'язку, Руслана Муляра нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно. Сьогодні Тернопільське міське товариство «Вертеп» розпочало відзначати 30-ту річницю створення організації. 13 учасників зібралися у молодіжному центрі, щоб пригадати історію товариства та напрямки його діяльності. Ми один одного пізнавали, ми пізнавали свій народ через пісні, через фольклор, не тільки пісенний, а й обрядовий. І найбільше, звичайно, захоплювали ті емоції, які ми отримували, коли вже з вивченим йшли до людей. Ми проводили масу різних акцій, в той час ми були дуже активні. Зараз у нас така більш спокійна фаза діяльності. Сьогодні ми працюємо більше зі своїми дітьми, з молодіжними колективами, молодіжними організаціями, допомагаємо їм або з такими спорідненими організаціями. «Вертеп» – це культурно-просвітницьке товариство. 23 лютого 1989-го заснували його студенти, які вирішили відродити і показати тернополянам різдвяний вертеп. Завтра о 14-й годині в Українському домі «Перемога» у Тернополі погасять марку та конверт, присвячені 30-й річниці вертепу. О 15-й годині відбудеться концерт «Ми родом з вертепу». Більше про це дивіться у завтрашньому випуску новин о 19-й годині, а також відстежуйте подію на сторінці UA-Тернополь у соцмережі Facebook. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA-Тернопіль у соцмережі Facebook, а повні випуски новин переглянути на одноіменній сторінці у YouTube. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних.